Судове засідання розпочалося о 8:15. Серед присутніх – слідчий 2-го слідчого відділу територіального управління Державного бюро розслідувань Сергій Коблов, секретарка судового засідання Анастасія Єлишева, головуючий суддя у справі Сергій Щербина. Голова обласної ради Вікторія Москаленко до суду не прийшла. Суд ставить на обговорення та з'ясовує вашу думку щодо можливості розгляду даного клопотання у відсутності особи, щодо якої ставиться питання про накладення грошового стягнення. Шановний суд, вважаю за можливе відсутності особи. Дякую. Суд, вислухавши думки учасників судового засідання, керуючись положеннями статті 146 частини 2, відповідно до якої про час та місце розгляду клопотання повідомляється службова особа, яка його винесла, та особа, на яку може бути накладено грошове стягнення, проте їх неприбуття не перешкоджає розгляду питання. Враховуючи інформацію, надану секретарем судового засідання, суд ухвалює провести судовий розгляд у відсутності Москаленка Вікторії Вікторівни. У відповідності до частини 2 статті 66 КПК України свідок зобов'язаний прибути за викликом до слідчого. Однак свідок Москаленка, будучи викликом на 11.11.2019 року, слідчим для відібрання експериментальних зв'язків підпису для проведення першознавчої експертизи не з'явилося без поважних причин. 14.11.2019 року 10 годині та про причини неприбуття слідчого не повідомило, згідно частини 1 статті 139 КПК України. Враховуючи виконання керуючи статтями 131, 132, 139, 144, 145, 146 КПК України, прошу накласти грошове стягнення у розмірі від 0,25 до 0,5 розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб на свідка Москаленка Вікторії Вікторівни 05.05.79 року народження, яка працює головою Миколаївської обласної ради за адресою міста Миколаїв, вулиця Адміральська, 22, за невиконання процесуального обов'язку прибути за викликом до слідчого під час досудового розслідування кримінального провадження, передбаченого пунктом 1 частини 2 статті 66 КПК України. Слідчий 2-го слідчого відділу територіального управління Державного бюро розслідувань Сергій Коблов розповів, що повістку про виклик до слідчого вручив Вікторії Москаленко особисто. Мною безпосередньо була вручена Москаленка Вікторії Вікторівні дану повістку. Ця повістка вручалася у приміщенні будівлі Миколаївської обласної ради за адресою міста Миколаїв, вулиця Адміральська, 22. І цю повістку є... То ви прийшли за місцем роботи? Я за місцем роботи вручив повістку, безпосередньо неї, вона безпосередньо розписала за цю повістку. Шановний суд, це затягує досудове розслідування у кримінальному провадженні, необхідно призначати необхідні експертизи в даному кримінальному провадженні, тому неявка свідка затягує досудове розслідування та встановлення істини у кримінальному провадженні. О 9:35 суд оголосив рішення. Згідно зі статтею 138, 139, 144, 146 КПК України, є підстави для накладення грошового стягнення, розмір якого слідчий суддя визначає 0,5 розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що становить 1003 гривні 50 копійок. З урахуванням встановлених обставин слідчий суддя вважає клопотання слідчого про накладення грошового стягнення обґрунтованим та таким, що підлягає задоволенню. Голова Миколаївської обласної ради Вікторія Москаленко з рішенням суду не згодна. Дійсно, приходить слідчий, запросив мене на допит. В телефонному режимі ми домовились про переніс цього допиту. Але в той же час була ухвала суду про те, що на мене наклали стягнення 1000 гривень, що я не з'явилася вчасно на допит. Цю ухвалу, звісно, я зараз буду писати заяву на скасування, тому що вона не підлягає скарженню. Я в той же час заявляю, що готова піти на допит, але надати всю інформацію щодо цього рішення сесії. Цим рішенням сесії громади отримали 82 мільйона гривень. Абсолютно впевнена в тому, що рішення сесії не може бути підроблено головою, тому що рішення сесії – це результат колегіального голосування. Вікторія Андрушків, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.